Попрощатися з загиблим 33-річним кордівцем Віктором Мельниченком додому печалі прийшов його товариш Сергій Глущак. Пригадує, познайомились з Віктором в спілці української молоді. Був такий дуже зібраний, дуже відповідальний. І наприклад, на останній ті зустрічі він був просто дуже спокійний. Від дому печалі похоронна процесія прямує на Миколинецьке кладовище. Віддати останню шану загиблому бійцю прийшов Андрій Пушкар. Розповідає, спілкувався з Віктором приблизно 3 тижні тому, коли кордівець приїжджав додому. Він розказував, де він був, бо він служив кордівцем зрозі. І він розказував, що де як вони Київ захищали, тобто як визволяли Київ, скільки разів, як вони Бахмут визволяли. Тобто, каже, складні ситуації були, і каже, бо вони штурмовики йшли, тобто перші йшли, заходили. Але він завжди казав, що все добре, ну, каже, це війна. Прапор України, яким була огорнута труна Віктора Мельниченка, дружині загиблого вручає начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Працював у нас з 2008 року, один з самих професійних спецпризначенців, мав досить високу кваліфікацію. На жаль, втратили ми його в Бахмуті на одній з гарячіших точок сьогодні протистояння з агресором. Загинув він ще з одним бійцем корду з іншої області. На жаль, хлопців шансів не було, вони попали під обстріл граду, смерть була в них миттєва. Віктор працював в нас з самого початку заснування корду, брав участь в спецопераціях на Тернопільщині в зоні антитерористичної операції. Сьогодні залишилася в нього дружина, дочка 10 років. Поховали бійця на Алеї Героїв Миколинецького кладовища в Тернополі. Тарас Бурак, Суспільне новини, Тернопіль.